На ці вуса Павло Зібров ловить дівчат і жінок, зваблює. Так що хто хоче познайомитись з дівчиною, відпускайте вуса. Павло Зібров відзняв кліп на свою вже відому пісню «Вуса бренд». Артист мріяв про складну сюжетну історію, але кліпмейкер Олена Вінярська вмовила його піти шляхом найменшого опору. Коли Паша надіслав цю пісню, каже, на який треба сценарій, Паша, тебе було таке кількість музичних відео, неймовірно, з неймовірними акторами. Давай ми нарешті знімемо, як ти співаєш, а дівчата навколо тебе танцюють. Ну, Паша ще той, ну тут очі заблистіли, загоріли. Ідея Зіброву настільки зайшла, що тепер співак хизується великою кількістю красивих дівчат на знімальному майданчику. 11 дівчат, ну яких? І деякі дівчатка будуть переодягатися і носити вуса. Уявляєте, вусаті дівчатка. Із вусами в кадрі глядачі побачать не тільки акторок. Примірити власний бренд Павло Зібров змусить навіть Олега Винника. Буквально вчора я з ним спілкувався в Німеччині і кажу, Олешка, я хочу, щоб ти малесенький там на 5 секундик в мене в кліпі. Можеш з вусами? Такими класними, які ти вибереш собі знятися. Він каже, нема проблем. Ну, зараз технології. Він з Німеччини, але він зніметься в моєму кліпі і буде нормально. Окрім того, в новому кліпі Павла Зіброва знімуться й інші зіркові друзі артиста. Іра Білик обіцяла, Ліхута, Гаррі Кричевський, Петя Мага, автор слів. З вусами вони будуть кривитися з мене, але я переможу їх всіх. Тому що в мене справжні, а вони такі собі там зроблять, приклеюють там. Попантується трошечки, ну це ж дружній шар. Побачити вусатого Олега Винника можна буде вже за декілька тижнів. Павло Зібров обіцяє не зволікати і якомога швидше представити кліп на композицію «Вуса бренд».